Державне бюро розслідувань взялося аналізувати доходи Петра Порошенка за 5 років. Справа стосується відпочинку п'ятого президента на Мальдівах у січні 2018 року. Печерський райсуд Києва надав слідчим ДБР доступ до інформації про зарплату, інші доходи та сплачені Петром Порошенком страхові внески за ці 5 років. У ДБР зацікавилися відпочинком Порошенка після журналістського розслідування програми «Схеми», я нагадаю.